Пам'ятник Тарасу Шевченку у сквері поруч із Тернопільським академічним обласним драматичним театром встановили у 1982 році. Відтоді сам сквер не надто змінився. Цьогоріч міська влада запланувала цю територію повністю відреконструювати, на що виділили понад 700 тисяч гривень. Оновити сквер планують до 2014 року, коли святкуватиметься 200-та річниця від дня народження Кобзаря. Власне, за цей рік ми повинні зробити роботу для того, щоб наступного року святкувати вже біля повністю оновленого скверу. Передбачається заміна існуючої сьогодні покриття плитки на нову плитку із врахуванням потреб водовідведення, облаштування нових зелених зон, нове облаштування сходових маршів, які дають можливість більш ширшого проходу людей. Тут більша територія буде для розміщення людей, крім того, облаштування окремих зон для квітів навколо пам'ятника. Додаткове озеленення, облаштування додатковими ліхтарями і також лавочки для того, щоб була можливість люди присісти і відпочити.